ефірі. Назар Іванович, почну з кінця. От, не знаю, можливо, це буде несподівано. Як ви думаєте, чим закінчиться ця справа, ваша справа для вас? Про звільнення? Угу. Одному бути важко воїну в полі, але боремося. Я очікую рішення КДКП. Жодних впливів, жодних дзвінків. Я просто очікую це рішення. Я готовий давати свої пояснення, свої покази, хоча мені досі не надали додатки до цієї скарги. Досі я прошу їх надати, мені досі їх не надають. Але я очікую, що буде відкритий процес, відкрите засідання, де я дам свої пояснення. І просто хочу, щоб комісія прийняла законне рішення і все. Ну от поки ви не поговорили з комісією, я прошу вас в студію, тоді я буду задавати запитання. Кандидат юридичних наук розпочав трудову діяльність в органах прокуратури Київщини на посадах помічника, старшого помічника та старшого прокурора. Потім був старшим помічником першого заступника Генерального прокурора України. Наказом Віталія Яреми наприкінці 14-го його призначено першим заступником прокурора Автономної Республіки Крим. І вже наступного року набрав 7 голосів членів конкурсної комісії з обрання антикорупційного прокурора. 30 листопада 2015-го Віктор Шокін призначає його своїм заступником, керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Назар Холодницький, гість програми «Хард» з Влащенко. Вітаю всіх в ефірі «Хард» з Влащенко. І гостем нашої сьогоднішньої програми є головний прокурор САП Назар Холодницький. Вітаю, пане Назаре. Мої вітання. Ну що ж, Назар Іванович, почнемо з головного. Генпрокуратура і НАБУ місяць, чи може більше, прослуховували розмову в вашому кабінеті. Чи вважаєте ви особисто законними такі дії? Я не можу судити про законність цих дій, з тих матеріалів, якими я володію. У мене є певні питання щодо щодо законності цих дій, але я можу більше сказати тоді, коли я буду мати доступ до матеріалів, якщо я до них буду мати доступ взагалі. У вас немає доступу до матеріалів? Я в цій справі поки що як свідок. З точки зору законності, ви маєте право вимагати, щоб почитати свою справу, в чому вас звинувачують чи ні? Ну, мене в нічому стану судді не звинувачують, це раз. Мене викликали лише один раз для відібрання зразків голосу, як свідка для допиту мене не викликали взагалі. Тому поки що я можу судити тільки по цій інформації, яка є в публічному просторі. Але є певні процедури, які зобов'язують, дотримання яких є передумовою законності тих чи інших дій. Генпрокурор Юрій Луценко вказав, що прослуховування було встановлено через справу харківського податківця Денисюка, в якого начебто через посередника вимагався хабар. Вашу справу вів слідчий Гуцуляк, відносно якого, до речі, теж є, наскільки я знаю, кримінальне впровадження щодо незаконного збагачення чи щось там таке. Да? Що ви можете сказати по суті цієї справи про Денисюка? Абсолютно нічого. Я тільки те, що я почув минулого тижня на ефірі в одному телеканалі на Ньюсуані, да? Це заяву адвокатів про те, що вони вважають, адвокатів тих, в кого вимагали цей хабар, про те, що вони вважають, що мене просто хочуть підставити. Ну, треба просто включити логіку і юриспруденцію. Це провадження розслідувала військова прокуратура і процесуальне керівництво здійснила військова прокуратура. Яким чином міг хтось з САП чи я особисто попливати на цю справу, ну, треба мислити. Я не можу тут дати логічні відповіді. Чи є по цій справі по вимаганню хабаря чи по шахрайству, то, що я бачу з публічного простору, там, чи є там ознаки злочинів, також є питання, та слідство повинно з'ясовувати все. Отже, адвокати другої сторони вважають, що ви не маєте стосунку до цієї справи. Ба більше, потерпіли по цій справі. Декілька тижнів назад сам прийшов в САП із заявою про вчинення злочину, де я чітко заявив, що мене хочуть підставити. Артем Ситник говорить ще й про те, що ви в своєму службовому кабінеті вели розмови, які начебто не мали етичного права вести, що ви намагалися впливати на справи Троханова, Ульяни Супру, Наталі Корчак, таке інше. Зараз ми поговоримо окремо про всіх цих справах, але маю сказати, що свого часу, не так давно, пана Ситника теж обвинувачили в тому ж самому, що він в своєму кабінеті веде неподобаючі для людини його посади розмови. Я попрошу зараз вивести на екран
це аудіо, яке вже, по-моєму, влетіло давно в весь інтернет. Зірка хотіла з цього скрипка робити героєм. Ну, тут, щоб дуже характерно показати, яка у нас еліта. Це щодо Кулика, я так розумію, справа Кулика, розмова з журналістами. І подружки. Телефони постійно все прослушуються, їздять за мною. Що вони хочуть мені бачити, я не знаю, що. Що вони там іщуть, це дебіл, я думаю. Вже просто за***ло, чесно, ці допроси. Ось зараз минуту на минуту у мене вдома може бути обласник. Так, а ти при чому? Ну, вони ж з мене мільйонер, що зробили. Тепер іщуть, де я взяла ці мільйони. Угу. Ти їм скажи, що заробила другим путем. Скажи, що цей путь не запрещен. Вони не вірять. А якщо мені подарили, значить я повинна була платити налог з подарку. Натурой? В чому діло? Налог з подарку, за це теж платиться. Якщо ти навіть на з***ла, все одно плати налог. От я думаю, цього досить. От дивіться. Як дивно виходить, пан Ситник вас звинувачує в тому, що ви там, до речі, вживає нецензурну лексику, обговорюєте справи з людьми, з якими не мали обговорювати. Сам він теж, як ми бачимо, журналістами теж любить обговорювати справи. В даному разі це була справа Кулика. А скажіть, будь ласка, а ви всередині своєї там прокуратури, НАБУ обговорювали цю історію, чому пан Ситник з журналістами спілкувався на тему справи, яка ще не закрита і не закінчена? Знаєте, перше напрошується, знаєте, що позволено царям, то не позволено хлопам, я так розумію. І гарно, коли про етику судить той, хто етичних норм не дотримується. Я так розумію по цій ситуації так, бо коли я пробував розпитати, навіщо це взагалі було, там не тільки цей епізод, там були і обговорення і по конфіскації мільярдів Януковича, там, якщо послухати цей запис, там було і обговорення, і справи, які ще були на стадії слідства, в тому числі і надання дозволів фігурантам, деякі справи для виїзду за кордон, для того, щоб відшкодувати шкоду. Це я також обговорюю, це все було під сміх, я так розумію, журналістів. Ну, я це не хочу коментувати, тому що, знаєте, не можна судити про скалку в чужому оці, коли в своєму ти брина не бачиш. Тому тут етика, я так розумію, не порушена, тут все гаразд. Тоді... А те, що я говорив, обговорюю справи зі своїми підлеглими, це порушення етичних норм. От ваші плівки, от ваші конкретні справи. Вас звинувачують, що ви начебто, ну не звинувачують, говорить пан Ситник, що ви начебто втручалися в справи Труханова, Ульяни Супрун, Наталі Корчак. Давайте коротко по всіх трьох справах. Справа Труханова. Втручався. Втручався таким чином, що я підписав йому підозру. І не тільки йому, а ще його заступнику, який депутат міської ради. Да? Наскільки я пам'ятаю, 2-3 підозри я підписав, інші процесуальні керівники. Да, втручався. Це і мій безпосередній обов'язок. Звинувачення, які лунають в цій скарзі, які не підтверджені жодними з тих записів, що вони якось мені пробують розказати, що пробував вигородити, ну це просто нісенітниця, я це все буду доказувати на КДКП. І буду вимагати, то, що я казав, повного оприлюднення всіх всіх записів, можливо, які є, можливо, з моїм голосом, да? А не просто видірнутих слів. Тому що можна видірнути одне слово, і нас це все, що відбувається зараз, це все більше йде медійна дискредитація керівника САП. Для чого це робиться? Неугодний прокурор, неугодний для всіх. Я це розумію, але, значить, я правильно роблю, тому що... Для кого для всіх? От є ж люди, які ініціювали, скажімо, от ви кажете, що ви неугодні для когось. Хто от цю медійну дискредитацію, як ви кажете, якщо це так, хто її міг ініціювати з вашої точки зору? А хто опублікував за півгодини до Верховної Ради оці нарізки розмов? На чому сайті ви можете побачити? Це офіційний сайт НАБУ чомусь. Чому вирішено було співпраця з найодіознішим департаментом Генеральної прокуратури, якого є просто слава рейдерів, фактично, да, які і замовних справ. Тому тут питання риторичне. Я в своїй діяльності, коли, знаєте, різні оці провокатори були, я казав всім, що проти НАБУ САП ніколи не буде працювати. Ми завжди намагалися їхні помилки обговорювати, владнати разом. Натомість вони пішли проти нас тими, хто їх 2 роки перед тим бив і в казематах цього департаменту фактично катував. Ну, такі союзи, я в такі союзи не граю. Напевно, що в такій коаліції антикорупційній, якщо така образовується, я там лишній. Задам вам ще одне запитання. Дивіться, судячи з того, що ваш заступник на оцих акваріумних записах каже, що зателефонує судді в Солом'янський суд, а потім зателефонує бабушки, це, щоб глядачі зрозуміли, це голова суду. Позапроцесуальне спілкування прокурорів і суддів – річ буденна сьогодні.
Коли питання в тому, що сам факт телефонного дзвінка, що він нам доводить? Звичайно, що у нас є контакт з суддями, тому що, наприклад, затримуємо ввечері злочинця, і треба, щоб судді затримались на роботі. То, звичайно, що зателефонуємо. Якщо ми бачимо, що є якісь недоліки у процесних документах, і ми бачимо, що їх треба упередити, щоб не отримати незаконне рішення, звичайно, що ми зателефонуємо, але ж жодної розмови немає. І жодного разу хай запитати суддів. Чи на них тиснули прокурори САП хоча б раз? Хай судді це скажуть. Назар Іванович, ми хотіли, щоб антикорупційні органи були для того, щоб вони могли дотримуватися абсолютної законності, да, щоб вони стали взірцем для цього. Правильно. Колись, а це запропонували американці, я знаю, на переговорах, і було прийнято таке рішення створити ці органи. Крім того, ми чекаємо створення антикорупційного суду. І виходячи з цього, я хочу вам задати декілька запитань. Дивіться, Кримінально-процесуальний кодекс не тільки забороняє використовувати дані негласних слідчих дій за межами конкретного впровадження кримінального, да? Але на статті 255. Так, але навіть забороняє знімати копії з протоколів таких дій. Тож, з вашої точки зору, наскільки відповідає закону те, що генеральний прокурор Луценко, не знайшовши ознак, він сам скаже, що він не знайшов ознак злочину в діях Холодницького, передав інформацію про розмову в його кабінеті у кваліфіційну дисциплінарну комісію суддів. Чи можуть розглядатися як доказ ці записи? Записи були передані перше директору НАБУ. Я так розумію, питання, чи в нього були свідозвола на ці слідчі дії. Ну, це будемо на кваліфкомісії з'ясовувати. У мене є своя позиція по кожній позиції з тих обвинувачень, які викладені в скаргах. До речі, скарги є абсолютно ідентичні, вплоть до коми. Єдине, що генпрокурор не просить відсторонити на час проведення перевірки. І будемо доводити кожну, в тому числі, і процесуальні моменти по тих елементах. Тому що, згідно закону, негласні слідчо-розшукові дії і результати їх використовуються лише для доведення тяжкого чи особливо тяжкого злочину. А виходить, як в церкві. Почали за здрав'я, закінчили за упокою. Хотіли побачити, що Холинському хабарі носять. Місяць слухали, нічого немає, не наслухали, як він за гроші закриває чи відкриває справи. Давайте тоді хоч щось будемо тоді вже ліпити. Це якось так виглядає, на мою думку. Ну, от тоді не можу у вас не запитати, якщо ви згодні з моїм попереднім запитанням. Ще таку річ. Дивіться, якщо оприлюднення цих результатів негласних слідчих дій є грубим порушенням, то як от ви можете пояснити ту обставину, що у липні 2016 року НАБУ та САП і ви провели брифінг, у ході якого оприлюднили телефонні розмови прокурора Колика, в яких, до речі, теж не було ознак якоїсь злочину, наскільки я пам'ятаю. Питання... Це, до речі, ж по справі Кулика журналістами розважався Артем Ситник. Наскільки я розумію, так. Да. Питання оприлюднення ці документи були оприлюднені на підставі дозволу слідчого і прокурора, і лише в тій частині, які прокурор визнав за доцільно оприлюднити. Свого часу НАБУ передало Українській правді для оприлюднення протокол прослуховування телефону по газовій справі. Да? Як це могло статися, якщо знімати копії з таких протоколів заборонено? І чому ви, як прокурор, тому що ви ж маєте наглядацькі функції, да? Чому ви, як прокурор, не вжили заходи реагування, да? Не відкрили кримінальне провадження, натомість таким чином, виходить, що і ви порушили закон, коли ви це не зробили? Питання витоку матеріалів проваджень, власне, з органів слідства в нас стояло дуже гостро. Ми бачили це по багатьох справах, про те, як випадково журналісти з'являлися на місцях затримання, в тому числі Феофанії Панасірову. Випадково проходили інші люди, коли затримували Мартиненка. Багато таких випадковостей, яких не буває, як прокурор це розумію. Я не пам'ятаю момент, про який ви говорите, про передачу Українській правді протоколів. Скажу лише, що згідно закону копії знімати забороняється. Ви говорили з Ситником, тому що я пам'ятаю, що я вам задавала колись це запитання. Як так виходить, що частина справ явно зливається журналістам, і вони раніше, там, законодавців, знають, що буде відбуватися, вони з'являються на місцях і так далі. Це, ну, для нас, журналістів, це супер, да? Це інсайт, але це ж порушення закону. Чи обговорювали ви колись з Артемом Ситником такі речі? Неодноразово обговорювали, сварилися. Лаялись, якщо хочете. Писали листи на Раду громадського контролю, писали листи про притягнення до відповідальності.
отримали відповіді, що все гаразд, все нормально, самі прокурори винуваті. Десь такий загальний висновок був. Ну, а враховуючи те, що ви показали цей уривок, ну, питання зрозуміло, звідки інформація з'являється. На нашому каналі виходила програма нещодавно, яка розповідалася про те, що Артем Ситник 10 років тому, працюючи в прокуратурі Київської області, отримав хабар, на який купив двокімнатну квартиру. І що тепер цим фактом Генпрокуратура розслідує кримінальне впровадження. Чи вважаєте ви, що таким чином взагалі-то і народних депутатів деяких, і працівників правоохоронних служб просто підвішують на гачок? І що конкретно справою Ситника, і що ви про неї знаєте? Тому що ви ж працювали там. Я працював в прокуратурі Київської області. Я пам'ятаю, що в цей період багато з тих, хто приїжджали з інших регіонів, в дуже короткий час раптово отримували житло. Таке було. В той час, коли ті, які працювали і жили в Київській області, стояли там по 5-7-10 років на квартирній черзі. А що це означало? Це раптове отримання житла? Ну, до півроку, до року. Ну, я розумію, але вони купляли житло раптово. Я не готовий казати, яким чином це було оформлено. Якщо там є Генеральна прокуратура провадження, то хай з'ясовують. Тому це провадження не моє, я там не процесуальний керівник. Але як людина, яка працювала в прокуратурі Київської області в цей період, в прокуратурі Києво-Святошинського району, я знаю, що серед прокурорського кола було незадоволення масове, коли люди, які поприїжджали з інших регіонів за півроку до року. Це, до речі, було і при Ющенку президенту. Це було завжди. І при Януковичу, коли з Донецької прокуратури, з Донецької області раптово почали приїжджати кваліфіковані кадри, називаємо їх так. Тому так було завжди, да. Чи це правильно? Я пам'ятаю, що було обурення, але конкретний випадок, я не готовий коментувати, це хай Генеральна прокуратура робить свої висновки, вони ж розслідують. Я знаю, що знову відновлений ряд справ по депутатам. Відновлена справа по Сергію Лещенку, відновлена справа по Ляшку, по його там лотерейним удачам, називаємо так. І так далі. І нещодавно генеральний прокурор заявив, що буде ще ряд справ відкрито. Ну, він буде просити зняття недоторканності з ряду депутатів. Ну, по-перше, ці дві справи прокоментуйте, про які я вже назвала, чому до них повернулося. І, по-друге, можливо, ви знаєте про кого ще буде, не проти кого, а чия недоторканність буде зніматися найближчим часом? Ну, перше, Лещенко була заява про злочин, що дотримана з вимогами, оформлена з вимогами КПК. Було зареєстроване провадження, зараз воно вже в місці. А чия заява була? Я не готовий сказати, була заява чи то народного депутата якогось, не пам'ятаю, чесно. Народного депутата була? Можливо, я не готовий сказати. Але було заява про злочин. Вона була зареєстрована. Прокурор, який розглядав цю заяву, прийшов до мене з рапортом про необхідність внесення відомостей до ЄРДР. Він був погоджений і вже вона була зареєстрована більше 2 місяців тому. Який стан справи я зараз не готовий коментувати. Я це провадження запланував заслухати між 1 і 9 травня, там будуть робочі дні. І тоді можна щось дивитися. Якщо там дійсно буде видно, що слідство не триває, що затягується, то, можливо, буде змінений орган досудового розслідування. Ми пам'ятаємо, що НАБУ вже одного разу закривала справу. Не закривала. Вони навіть не зареєстрували провадження, вони обмежились якоюсь аналітичною довідкою. А з вашої точки зору, це було законно? Це була помилка, що я тоді не зреагував. А була конкретна причина того, що ви тоді не зреагували? Ви не хотіли конфлікту? В мене було відрядження, наприклад, я пам'ятаю, тоді в Чехію. І я з телебачення взагалі знав з прес-брифінгу про те, що провадження не зареєстроване, а ми провели перевірку якусь і дали довідку, що все гаразд. Коли деякі експерти, журналісти пишуть про те, що в такі моменти можливий тиск наших західних партнерів, це якось відповідає дійсності? Тиск може бути тільки артеріальний. Я жодного тиску західних партнерів не відчував і не відчуваю. І я не хочу, щоб при всій повазі і подяці за ту допомогу, яку нам надають, я не хочу, щоб західні чи східні, чи південні, чи північні партнери дозволяли чи втручалися нам і розказували, які справи треба розслідувати. Я вам чесно скажу, народ цього не хоче. Бо всі мріють про національні інтереси, які вище всього. І тому, скажу відверто, жодного тиску, жодних західних партнерів не було. Просто це рішення тоді, воно було помилковим. Не реагування. Справа Ляшко. Є провадження, розслідується. Я думаю, що, не буду казати строки, це не дячна справа.
найближчий місяць-два я принаймні я дав ще спеціальному керівнику 2 місяці від початку цього тижня для прийняття остаточного рішення, тому що не можна теж по роками розслідувати ці провадження. Це так, як це було по багатьох інших. Не можу не спитати за справи ще одного депутата Лозового, який казав, що в нього є дідусь композитор був, який йому лишив спадок, і ну це спадок, ці всі ікони і так далі, все, що в нього є. А був спадок? Не і було, наскільки я пам'ятаю, не було згоди Верховної Ради. На цьому етапі це все провадження зупинилося, як і по ідеї. Згоди Верховної Ради про що на не було? На притягнення до кримінальної відповідальності, без якої ми не можемо... А спадку не було у Лозового? Я не можу коментувати цю справу, доки не прийнято рішення, яке не прийнято. Зараз ця справа в підвішеному стані, бо немає згоди Верховної Ради. Зрозуміло. Але не закрита. Зрозуміло. Тривалий час НАБУ, я знаю, що була ще справа, яку починав журналіст Володимир Бойко, він звертався до суду зі скаргою на НАБУ через те, що НАБУ відмовилось розслідувати справу відносно депутата Дейдея. А в нього там теж, в нього була інша історія, не незаконне збагачення, хоча там теж є запитання. А він був свого часу до 2014 року, здається, засуджений за розбій, переховувався, оскільки не відбув покарання. А суд зобов'язав НАБУ зареєструвати цю справу і розслідувати. Ви щось знаєте, НАБУ займається цією справою чи ні? Це не наша підслідність. Якщо таке було зобов'язання, я думаю, що НАБУ виконало рішення суду і зареєструвало. Скоріше за все, це провадження було відправлено за підслідністю. По незаконному збагаченню це та сама ситуація. Ми не отримали дозволу Верховної Ради, згоди Верховної Ради на притягнення до відповідальності. Тому ми вважаємо, що ми доказів зібрали достатньо. Ну там фактично не було пояснень, звідки з'явилися і 2 Q7 найновіших, і квартира, наскільки пам'ятаю. Але рік назад, коли були ми з генеральним прокурором в комітетах, Верховна Рада не надала згоди на притягнення до відповідальності. Тому питання, справа не закрита, але і питання щодо незаконного збагачення у нас як прокурорів залишилось. А перед тим, як я перейду до інших справ, я хочу вас питати прямо, які у вас стосунки сьогодні з Артемом Ситником? Робочі, чисто робочі стосунки. Ви його, от коли от двох в кабінеті там, да, чи десь, я пам'ятаю, що коли були опубліковані ці плівки, ви разом кудись поїхали, на якийсь там форум. А от ви коли двох лишаєтесь, ви не кажете йому, що Артем, ну от як ти мог так вчинити зі мною? Ну навіщо так зробив? Так, ми всі дорослі люди, Наталя, ми всі дорослі люди, ми повинні робити висновки зі своїх дій. Якщо ми здаємося при першому хитку вітру, то, напевно, значить, ми не прийшли сюди марно. Коли ми йшли на ці посади, я особисто відчував, що будуть якісь спроби похитнути, звалити, посадити, якщо хочете. Да? Але ми до цього готові, я цього не боюсь. Єдине, що ми знаємо, що зараз ми входимо в передвиборчий сезон. І я, як прокурор САП, я не хочу, щоб ми просто перед виборами формували громадську думку шляхом голих підозр тим чи іншим суб'єктам, потенційним кандидатам, в президенти, в депутати, іншим. Я, як прокурор, ці всі 2,5 роки, що на посаді, вимагаю від своїх прокурорів одне. Достатньо доказова база, щоб ми потім в судах не червоніли, щоб потім нас не звинувачили в розвалах справ. Хоча ті, хто звинувачують у тих розвалах, ті справи і самі затягують. І якщо є підозра, то має бути обвинувальний акт. І як це було в наших деяких справах, оголосили підозру, потім виявляється, що доказів немає, що експертизи не проведені. Я цього не хочу. І оголошувати голі підозри тільки задля підозри, я цього ніколи не допущу. А потім навіть ціною власної посади. Я не держу за неї, я ще раз говорю. Сьогодні був брифінг голови НАБУ Артема Ситника, і він сам говорив про це, я не можу це обманути сьогодні. Книжка Онищенка. У САП та НАБУ є історія стосунків з ними. Там Онищенко каже, що він з кимось слідчих НАБУ спілкувався, були розмови, вони його запрошували. Він каже, що він готовий надати плівки, оригінали НАБУ, які журналісти пишуть про те, що ці оригінали вже є в Києві, в посольстві Сполучених Штатів, що вони є експертиза, ну і так далі, і так далі. Там він прямо заявляє, наскільки я розумію, в цій книжці, що він, там є заява про злочинне угрупування, в якому він теж брав участь. Скажіть, будь ласка, чи будуть справи за цією історією, чи ні? Провадження за так зване провадження по плівках Онищенка ми розпочали ще рік тому, коли вперше про них оголосив сам Онищенко.
І я тоді, правда, казав, що якщо він їх не надасть, ми це провадження закриємо. Я його не закрив, воно існує. І ми досі на БУ і САП чекаємо, власне, оригінали плівок, апаратури, щоб довести автентичність записів і можливість проведення слідства. Скажу зразу, завтра я зміню групу прокурорів, я особисто візьму процесуальне керівництво в цій справі. І це буде свідчити про те, що в нас немає недоторканих. Будемо розслідувати все, як є. З приводу контактів з Онищенком, мені було прикро дізнатися, наприклад, з інтерв'ю «Українській правді» Онищенка, про те, що в НАБУ були якісь позапроцесуальні контакти без відома прокурорів з ним. Спілкування, домовленості про угоди, про закриття проваджень, так як він це сказав. Представники НАБУ до нього їздили туди, чи це було по скайпу? Як я розумію, це була скайп-конференція. Дійсно, єдине, що я можу підтвердити... Вони без вас робили їх. Єдине, що я можу підтвердити, це те, що дійсно була один вихід в скайп з участю прокурора, процесуального керівника і детектива НАБУ. Потім, як з'ясувалося з того інтерв'ю «Українській правді», НАБУ вирішили, що їм прокуратура не потрібна, і почали самі з ним домовлятися і про угоди, якщо вірити Онищенку, хоча це виключно компетенція прокуратури, і про надання якихось показів, в тому числі і на президента, наскільки я розумію, що є фактично незрозумілим, бо людина згідно Конституції і згідно закону має імунітет поки на посаді. Тому дії є певні незрозумілі, ми також про них говорили, я їх зараз коментувати не можу, і ці якісь таємні переговори, вони, бачите, вони все одно вилазять боком. Ну, судячи з того, що книжка вийшла, так і дійсно не домовилися, але сьогодні вони обмінялися люб'язностями. Артем Ситник сказав, що іспанська сторона пообіцяла екстрадицію Онищенка. А Онищенко сказав, що найближчими днями він опублікує чергову порцію компромату, і на цього разу це буде стосуватися безпосередньо пана Онищенка. Що це таке? Ой, пана Ситника. Що це таке може бути? Слухайте, ми живемо зараз в період інформаційних війн, і зараз можна очікувати все, що завгодно. Тому давайте дочекаємось, каже, якщо він заявив, то хай сказав А, то хай каже Б. Будемо давати оцінку цим компроматам, називаємо їх так, якщо вони там є. Бо багато що, знаєте, нас дуже багато що здається на перший погляд правдивим, є насправді фейком. І, на жаль, людська правда створена так, що чим неймовірніше брехня, тим швидше в неї вірять. І дочекаємось його тих откровень, це по-перше. По-друге, вони там обмінялися не публічно, що я чекаю лише висновку письмового. Коли мені буде на столі, покладуть мені процесуальний керівник лист і відповідь з іспанських колег, що ми готові екстрадувати, тоді я повірю. Поки що це слова. Добре, я розумію, що ви говорите, що ви розумієте на увазі, коли говорите про там фейки, постправду і так далі. Все це дійсно є в інформаційному просторі. От і представник президента парламенті Ірина Луценко заявила, що ці аудіозаписи це фейк. Але якщо Онищенко не правий, то чому була закрита справа проти, ну це вже ми гарного хлопця Миколи Злочевського, да? Йдеться про обставину отримання ліцензії на видобуток газу, да? Групи компанії «Бурісма». Ну, там перше. І син Байдена начебто замішаний, так там багато чого. Це вже конспірологічна теорія, що це замішані великі да, люди. Що світу. З цією перше. Справою? Ну, ми ж бачили наших депутатів, які фотографувалися разом з паном Злочевським, разом з американським сенатором, уже після того, як була справа проти нього, і начебто його розшукували. Перше. А потім справа була дивіться, закрита. Перше. В САП і в НАБУ жодного дня не було жодного провадження за підозрою Злочевського в вчиненні злочинів. Єдине провадження, яке було за підозрою власне Злочевського, було в Генеральній прокуратурі України. Угу. В нас на початку 2016 року за детективи прийшли і сказали, що вони є дві справи в Генеральній прокуратурі. Одна стосується власне ліцензії на видобуток газу. За фактом зловживання службовим особам Мінекології. До Злочевського там було дуже-дуже далеко щось досліджувати. Я погодився, і ми визначили підслідність цього. Вони обіцяли за 2-3 місяці завершити, бо вони її вивчали перед тим, докази желізні. Да? Це як слова. Тому чому я не вірю словам, а хочу бачити докази. Я їм повірив, ми це провадження забрали. І фактично з лютого слідчі дії тривали активні, фактично лютий, березень, квітень. 16-го року. Потім раптово все зупинилося. І остання слідча дія була проведена по цій справі, по ліцензіям, була проведена 10 чи 11 жовтня 2016 року. А чому зупинилося? Я ж бачу по матеріалу, як слідство розслідується. На неодноразових нарадах про те, що треба активізувати слідство,
до нас не дослуховувалися. І коли останні, вже це був червень чи липень, червень 17-го вже року, я питаю, що розроблено. Прокурор, просто мені, той прокурор, який був процесуальним керівником, він приходить, жалівся і каже, там нічого не робиться, я не знаю, що вже робити. Збираємо нараду, одну, другу, третю. І коли це провадження було черговий раз заслухано, було надано ще вкотре, вже в червні було надано, в 17-го року вкотре було надано ще 2 місяці на завершення слідства, по спливу яких прокурор прийняв рішення 1 серпня закрити провадження. І фактично проміжок між 10 жовтня 16-го і 1 серпня 17-го року, 10 місяців, жодних слідчих дій у справі так і не було зроблено. Чи це було умисно, не готовий сказати. Але ми, прокурори, ми судимо по фактам. І є ще друге провадження. Тому було прийнято прокурором таке рішення. До речі, ні НАБУ, ніхто, інші процесуальні керівники НАБУ рішення про закриття не оскаржували. Звертаю увагу. Mm-hmm. А, і паралельно з тим, чому було прийнято рішення? Паралельно, поки було розслідування, ми звернулися в суди про визнання в порядку адміністративного судочинства цих ліцензій недійсними. І ми програли ці суди. І я побачив, що ця доказова база, коли і в порядку адмінсудочинства ми програємо, з чим тоді йти в суд. І тоді прокурором було прийнято це рішення, він мені доповів, воно таке, яке воно є. Ми від нього, ми його не цураємось, ми його визнаємо. Але ці рішення було прийнято на підставі тих доказів, які були зібрані, верніше, які не були зібрані. Які не були зібрані. І це є ще друге провадження. Важливо. І є ще друге провадження по так само за фактом зловживання службовим особам Мінекології, не Злочевським, наголошую, Мінекології, яке вже перебуває в НАБУ 26-й місяць. І ми його не закривали, я хочу побачити результат. Мене далі годують тими наступними, дайте ще 2 місяці. Вже 26-й місяць. Тому побачимо. Так само це провадження планую заслухати в травні. Дуже жваві справи. Про цей народ і говорить. Я планую заслухати, це також провадження в травні, заслухаю його. І теж буде прийнято рішення, якщо там дійсно нічого. Пане, зараз справа, просто вже час сплине. Я хочу ще вам ряд питань задати. Справа Коломойська до Боголюбова. Там ходили чутки, що його допитували там в Швейцарії, до нього переїздили представники НАБУ. Ходили навіть такі чутки, що Боголюбов, начебто, підкреслю, начебто, ви скажете, це правда чи ні, відмовився від українського громадянства з якихось там причин оцих, да, які пов'язані з цими допитами. А що там з цими справами? Справа не Коломойського Боголюбова, справа з хештегом «Приватбанк», де досліджуються всі обставини, в тому числі і роль колишніх акціонерів, і роль Національного банку в законності націоналізації цього банку. Справа має 2 вектора. Щоб ви розуміли, по даних ЄРДР, у справі цю справу розслідує більше 60 слідчих, детективів НАБУ. Там створена наша група з фактично з третиною складу антикорупційного бюро і 5 прокурорів САП. Є питання, є теж ця справа, ми її плануємо в травні заслухати стан слідства, бо вже минуло 1,5 місяця, як останній раз слухали. Я хочу почути, що там відбувається, і, власне, хочу почути, хто ж винуватий і де ділися гроші. Є питання, скажу так. Поки що таємниця слідства, не буду розказувати. А може пані Гонтарєва знає, куди ділися гроші? А може і вона знає. І є питання, і це провадження розслідується, ще раз кажу, в 2 векторах. І наша мета... А другий вектор – це Національний банк? Наша мета не визначити, хто винуватий, не визначити, не призначити заздалегідь винуватого. Наша мета – встановити істину. Я ще раз кажу, чи це службові особи Приватбанку, колишні власники, чи це службові особи Нацбанку при націоналізації приватного банку. Да? Тому слідство триває, висновки зараз робити рано. Там, чому так довго? Там значний об'єм робіт. Нацбанк недавно оприлюднив висновок КРОЛ, витяги, да, так, публічно показав. Ми досі не можемо отримати суть цього висновку, щоб перевірити його в рамках КПК і долучити його як доказову базу. А чому не можете отримати? Не знаю. Нам каже, що десь він дуже таємний. Таємний? Там є факт, є факт. Там на сьогодні висновку КРОЛ у матеріалах провадження немає. А що стосується пана Боголюбова і його громадянство. Що знаєте про це? Це не питання не про мене нашого дослідження, по-перше. По-друге, не хочу коментувати речі, які стосуються особистого життя. Так, якщо він відмовився від українського громадянства, то треба його питати, чому він так зробив. Я не готовий це коментувати. Це не є предметом слідства нашого провадження.
3 роки, як створено НАБУ, 2,5 роки, як створено САП. Займатися вам є чим? Ми бачимо фактичну передачу органів влади злочинним угрупуванням. Ми бачимо в Україні, що скасований нагляд за дотриманням законності в публічно-правовій сфері. Ми бачимо, що в корупції часто бувають замішані найвищі посадовці держави. От як ви самі оцінюєте, які успіхи сьогодні? Чи вдалося довести хоч когось до фінішу в камери закрити? Ну, я перепрошую за таку брутальність. Знаєте, нам... Коли ми почали роботу разом, нам казали на початках, у вас немає проваджень по топ-чиновниках. Почалися провадження. Почали звинувачення, наступний етап звинувачень, у вас немає підозр топ-чиновників. Почалися підозри. Наступний етап, у вас немає справ в судах по топ-чиновниках. Пішли перші справи в судах. І зараз те, що останні півтора роки всі кричать, що ми погані, ми такі-сякі, тому що у нас немає вироків. Але, Наталя, я звертаю увагу, якщо на внесення відомостей на початок провадження, на оголошення підозр, на направлення справи до суду, детективи НАБУ і прокурори САП мають вплив і відношення, то на винесення вироків ні ми не впливаємо. Це розумію не тільки я, але всі розуміють. Але це треба пояснювати. Але знаєте, що часто говорять? Часто говорять, що не завжди є професійно зроблена доказова база. От ви самі сказали про 5 хвилин тому, якби були докази, то можна було б з ними йти в суд. А доказів немає, і до побачення. Тому завжди, от як ви самі оцінюєте, є професійна оця зібрана база доказова і професійне звинувачення. Про це тільки мова. Я довіряю своїм прокурорам, які затверджували обвинувальні акти, які оголошували підозри, які підтримують публічне обвинувачення в суді. Тому якості доказової бази по тих справах, які є в судах, повинні ставити, власне, суди. Я можу свідчити про те, що в САПі є всі прокурори-професіонали, що в НАБУ є багато детективів, які належним чином виконують свої обов'язки. І я ті справи, які, де стоїть підпис прокурора і де погоджені клопотання, де справа направлена до суду, я своїм процесуальним прокурорам довіряю і вірю, що вони належним чином підтримують публічне обвинувачення. Я їх закликаю до того, що не треба вестися на піар. Кожен день проводимо розмови. Лише докази. Все інше забудеться. В кінці спитають про докази. Ще одне таке, знаєте, звинувачення проти нових антикорупційних органів покладається в тому, що часто кажуть, вони бояться чіпати вищих посадовців. Вони, хоча сьогодні Ситник сказав, я цитую, ми як трогали владу, так і будемо трогати за чутливі місця. Не чіпати, а саме трогати, він сказав. Не знаю, які там міста чутливі, вам краще знати у влади. Але знаєте, були і панамські офшори, було і багато чого за ці 3 роки. А справ по вищих посадовцях не було. І починають говорити, та вони бояться, вони хиляються від цього конфлікту, вони залежні і так далі. От що, як можете прокоментувати це? Мене 2 роки звинувачили, що я залежний чи то від адміністрації президента, чи то від Генеральної прокуратури, але саме Генпрокурор зараз вимагає мого звільнення. Мене 2 роки дорікають різними такими нюансами, але ті моменти і ті справи, які ми вже почали, які ми довели до суду, свідчить про те, що для нас, для мене, для НАБУ, для САП неторканих немає. Є питання доказової бази, бо не на всіх топ-чиновників, на жаль, це треба визнати, слідство може знайти доказову базу. Не у всіх справах детективи і прокурори можуть виграти. Да? Так це по справі мало, наприклад, коли мене звинувачують, що я гальмую цю справу, а там мало міжнародні авіалінії України. Да? Угу. Так звана справа про збір, білетний збір так, на квитки. Але якщо там є рішення 3 судів, вплоть до вищого адміністративного суду, а в нас доказова база стоїть висновок експерта, навіть не експерта, а КРУ колишнього, зараз аудитслужби, з такими доказами я до суду не піду. Бо я розумію, що в цій ситуації сторона захисту виявилася сильнішою. Треба це визнати, іти далі, працювати далі. Назар Іванович, а справа Супрун, про яку всі питають, що там таке вийшло? Помічник Ляшко, Супрун, а вона там публічно там розказала про те, що її там намагалися купити і так далі. Що з цією справою? Після цих скандалів мною було прийнято абсолютно, я вважаю, правильне рішення. Я себе виключив з групи прокурорів, щоб уникнути будь-яких спекуляцій.
Єдине, що скажу, то, що було вже озвучено публічно і на даний час, у нас була єдина проблема, тому що ну, є велика проблема, по-перше, кваліфікації цього злочину. Чи це пропозиція хабаря, чи це було шахрайство. По-друге, треба подякувати, власне, пані ВО-міністра, бо вона вчинила як нормальний громадянин. Вона відчула, що їй пропонують неправомірну вигоду, як вона це сприймала для себе, і вона звернула до правоохоронних органів. Це так має робити кожен. Ну, то така дивна справа. Але, дивіться, вона чим дивна? А я не знаю, навіть не пам'ятаю прізвище цього там мера чи помічника Ляшка і так далі. Але вони пропонували квартиру міністру, якщо вірити фабулі, тільки за те, щоб вона не їм щось зробила. А дала, а, що там, мамограф? Лікарні мамограф, чи так. Чи томограф, а дала в лікарню. Ну, хто я тут розумію. Виграє? Тут виграє тільки місто, розумієте? Ну, тому в цьому плані вона трошки така, ну, дивна ця справа. От в тому і полягає робота прокурора. Чому без квартири міністр не може дати томограф тому, лікарні? Тому що у міністра немає складу з томографом, пані Наталя. Питання, тут якраз і полягає робота прокурора, щоби розуміти судову перспективу справи, чи там які там кваліфікації. Звичайно, що ми не можемо говорити про законність дій посадових осіб міської ради чи помічників народних депутатів, які взагалі правовий статус і обов'язки і права в них обмежені у виділенні томографів. Да? Але прокурора, в нас є було єдине питання. А був ли мальчик, знаєте, як в тому анекдоті? А чи була квартира, яку пропонувала, належала міському голові, наприклад, чи помічнику Ляшка? І слідство встановило, що ні. І тому, чи тут буде пропозиція хабаря чи шахрайство, мені, я скажу зразу, завтра до 5. Шахрайство в тому плані, що воно обіцяла пані Супрун, та що те, чого не належить. Якщо я вам розумію, якщо я вам пообіцяю квартиру вашого колеги за якусь дію, то це, але вона мені належить, то це є... Тут питання кваліфікації. Ну, але є ще одна справа, вона досить прозора була. І вона тільки 14-го числа, зараз травня, буде слухатися. Це справа, якщо ви пам'ятаєте, ви не можете це забути, що в вашому кабінеті затримали за спробу дати вам хабаря в 150 тисяч доларів у голову Кіровського суду Дніпра, так? І суддю колишнього. І суддю колишнього. Подейкують, що в приватних бесідах адвокат судді говорить, що за декілька днів до подій вони начебто скаржилися в ГПУ, що ви вимагаєте в них цей хабар і так далі, і так далі. Що з цією справою? Знаєте, коли почався цей... Це вже давно було. Коли почалася ця медійна дискредитація керівника САП, дуже багато, напевно, моїх в лапках клієнтів вирішили, що можна на тому під шумок, можна крикнути про провокацію. Оце фактично ця історія. Було з ним 3 зустрічі в мене. І він сам прийшов. З ним це з тим, хто приніс хабар? З головою суду, да. І той, який ви бачили всі, то, що було дозволено на розсекречення, який на мусті сам перераховував ці кошти. І мною абсолютно було логічно після першої розмови, коли я почув факт пропозиції хабаря, мною одразу було написано рапорт генеральному прокурору про такий факт. І вже генеральний прокурор визначив департамент і слідчий орган, який буде це розслідувати. Не я. І вже наступна розмова, друга, вже була під контролем правоохоронців. От і все. І зараз справа в суді, наскільки я теж з преси дізнав, що відклали на 14 травня, буде виклик для допиту мене в якості заявника і свідка. Я, звичайно, ще піду і дам покази, як звичайний громадянин, який повинен виконувати, в тому числі. А ви пам'ятаєте першу справу САПу? Першу? Сєвєродонецький суд, до речі, на матеріалах військової прокуратури отримання хабара суддею. Це та суддя Сєвєродонецького міського суду, якої було виявлено ще віла в Іспанії. Такий собі міський, звичайний суд, не київський, але віла в Іспанії. А я ще пам'ятаю таку справу, хабар 300 тисяч євро, Гвоздовський чи Гвіздовський сільський голова на Київщині. Чим закінчилася ця справа? Також справа нашої підслідності тільки через те, що сума хабаря, наша підслідність. Справа була вже давно направлена до суду, через 2-3 місяці розслідування. Довший час вона слухалась в Васильківському районному суді Київської області. Зараз там, в зв'язку з судовою реформою, атестаціями і так далі, вийшло так, що ця трійка суддів, яка фактично посипалася, і відставка, пенсія, і інші моменти. І зараз цю справу передали в Києво-Святошинський районний суд, я так розумію, з останньою інформацією, і будемо спочатку слухати її. Я нещодавно побачила такий дивний ролик на сайті приватної броварні Мацуо, да? Там таке товариство «Вірні пиво», і ви йдете «Вірні в цьому... пиво»?
Да, вірні, да, співтовариство. Вірні збірні, ви не путайте. Ні, по-моєму, вірні пиво називається. Є рух вірні збірні, це по футбольній тематиці. Чи вірні збірні. Ну, можливо, я щось путаю. Але от там така хода була дуже цікава, там, де ви йдете, йде Павелко, да, йде Геращенко чомусь поряд з вами. Уточняйте, це так. Коли було? Це було ще коли кричали ви цю, помните, цю считалку Путін, ну, далі не буду цитувати, не можна на телебаченні говорити непристойні слова. Це, напевно, ви маєте на увазі ходу вірні збірні, яка була... А я не знаю, що це за хода була. Якщо там, де можу згадувати, де Геращенко, це Харків, це було 2 вересня, здається, минулого року, відбір до чемпіонату світу, здається, це була гра з Туреччиною, да? З Туреччиною, здається. І була хода в підтримку, патріотична хода, в синьо-жовтих кольорах ми по Харкову прийшлися, це саме, знаєте, Харків і Східне місто. Чи там був Геращенко? Напевно, що був. Був поряд з вами йшов. Напевно, як представник Харкова. Я не знаю, я його там не запрошував, але він, та, якщо він там був, значить був. Там в тій ході було, крім мене, ще близько 5000 осіб. Ви віце-президент Федерації і, футбольної. І хочу вас питати, як і відбувається очищення футболу від корупції? Тому що ще недавно дуже багато про це говорили. І ще одне запитання з футболу. Ви знаєте, ще зовсім, мені здається, недавно це було, коли були в цих віп-ложах, збиралися не тільки для того, щоб подивитися футбол, а просто на тьорки, як то кажуть, там президенти, 2-3 президента в ложі, а там обов'язково якісь 3-4-5 олігархів і так далі. Це були просто настоящі такі, знаєте, олігархічні стрілки. А останнім часом багато клубів, да, вони занепадають, на жаль. Це більше, на жаль. Більше неулюблена іграшка олігархів. От чому? Чому футбол перестав бути в пріоритеті? Чому футбол перестав бути для них елітарним, да, таким, через який вони можуть зайти? Тому що в Англії так і лишилося, чи в інших країнах. Через там суперклуб ти можеш зайти вище, як це з Абрамовичем сталося, да, якого б ніколи Британія б не прийняла, якби не його футбольний клуб. От що в Україні відбувається з цим? Я відповідаю Федерації футболу за КДК і за комітет етики, під який очолює Франческо Баранко, це відомий функціонер. Скажу відверто, у нас є напрацювання по тому напрямку антикорупційному, так званому, да? Бо якось важко в громадській спілці говорити про корупцію. Це більш таке державне поняття для державних коштів. Ну, але ви знаєте, що футбол відбувається? Знаю. Купляють ігри чи не купляють? От, знаю, і ми, скажу відверто, цим працюємо в силу наданих повноважень Федерації футболу, і це задача також і правоохоронних органів, не САП і НАБУ, правда, але й інших. Дайте трохи часу, я думаю, щось буде. Приводу олігархів в віп-ложах, скажу, не бачив за цей рік перебування Федерації. Ну, тому що ситуація чомусь змінилась, розумієте? Ну, мене підколювали, каже, знали, що Холодницький прийде на матч, так ніхто й не прийшов. Ну, якщо так, то може і це й добре. Але мені болить тема футболу українського, чисто з того, що я люблю цю гру, я люблю футбол, і мені шкода, що так відбувається з українським, власне, футболом. Я, звичайно, що ми робимо все, і Андрій Павелко на цій посаді, ми робимо все, щоб вдихнути нове життя і бліц. Футбол. Бліц, не зараз, тому що вже мало часу. Чи у вас друзі серед депутатів? Друзі? Так. Ігор Соболєв можна назвати своїм другом. Чи у вас друзі серед чиновників українських, можновладців? Топ-чиновників, напевно, що немає. А скільки коштів повернуло державі за 3 роки САП і НАБУ? НАБУ про це звітувало, 250 мільйонів, як я пам'ятаю, плюс упереджено близько 2 мільярдів. А скільки премій отримало особисто ви за минулий рік? Я пояснював питання нарахування зарплати. У мене оклад, і що в мене, що рядового прокурора, він однаковий. І лише градація між керівником і рядовим прокурором відбувається за рахунок тих премій. Я не готовий сказати, які. Я скажу, що я за 8-й рік заробив 2 мільйони гривень. З них 400 тисяч пішло на податки і ще 80 тисяч, здається, на військовий збір. А ви очолювали прокуратуру Криму, якщо я не помиляюся? Я був в першому суді ВО, довший час ВО, да. Керівника. Так. Яка ефективність цієї установи з вашої точки зору? Чесно, коли мене тільки призначили в 2014 році, я
перші два тижні сам не розумів, що тут робити. Крим захоплений агресором, прокуратура в Києві, на території ГПУ. Але потім почалася робота, почалися перші провадження, реєстрація, принаймні, цих проваджень. Пам'ятаєте, у нас були гучні провадження про те, що Берлусконі, там, Путін відкупував Берлусконі нашого національного надбання, це там вино було. Отже, є що робити. Є що робити, і наступники, які зараз працюють, я вважаю, вони працюють. Чи стикалися ви з шантажем через особисті чи службові причини в житті? З погрозами. Ну і, власне, ця медійна дискредитація. Хто вам погрожував? Недруги, скажімо так. І ця медійна дискредитація, я думаю, можна її вважати шантажем і погрозами. Чи є на сьогоднішній день, з вашої точки зору, причини відкривати карні справи проти вищих посадових осіб в країні? Причини є тоді, коли є наявні ознаки вважати, що є злочин. Чому ви і ваш заступник Кривенко відмовилися надати ГПУ зразки свого голосу? Тому що департамент, який розслідує ці провадження, ми вважаємо, що він необ'єктивний і не здатен об'єктивно розслідувати це провадження. Коли буде відкрита справа по Гонтаревій? Коли будуть ознаки, достатньо дані вважати, що ці особи можна влаштувати підозру. По справі Логвінського, там НАБУ звинувачувала ЄСПЛ. На якому етапі ця справа? Ще раз наголошую, жодних звинувачень, жодних підозр, жодних натяків на ті чи інші неправомірні дії чиновників чи суддів Європейського суду з прав людини, особливо від України, немає. Це все, я вважаю, що це елемент, тут реальний елемент руки Кремля, яка хоче дискредитувати Україну на міжнародній сфері. Немає жодних підозр, немає жодних фактів, які би свідчили про неправомірні дії посадовців Європейського суду з прав людини чи суддів Європейського суду з прав людини, в тому числі від України. Ви дивитеся на життя через таке досить реальне, да, скло. Тому що сивію. Тому що сивієте. У вас така професія. Скажіть мені, а це не моє запитання, теж глядачів. Чи є у високих кабінетах справжні патріоти, з вашої точки зору? Є, але не багато. А останнє запитання тут обирайте собі, прошу. Де? А. Обирайте, що хочете. Ну, глядацьке будемо. Давайте глядацьке. Ви не оригінальні. Конспірологія. Коли ви востаннє бачилися з президентом України Петром Порошенко і про що йшлося? Цього року не бачився. Єдине спілкування було, це він привітав мене на день народження по телефону. Все. Добре, а минулого року, коли останні бачилися, про що говорили? Якась була зустріч, не пам'ятаю, що то Нацрада по антикорупційній політиці, там були... А була зустріч генеральний прокурор, голова СБУ. Питання роботи. Зрозуміло, офіційна зустріч. Чи є якийсь посередник, який може говорити з вами чи з Артемом Ситником, коли там президент чим задоволений чи не задоволений? Я такого не маю. Жодного разу з вами таких розмов не було? Я такого посередника немає. І я, може, тут скажу непопулярну річ, але я констую за 2 роки роботи. Президент жодного разу мені не давав вказів по жодних справах. Подобається комусь ні, але це правда. Дякую. Я сподіваюся, що чим би не закінчилася ваша справа, після цього ви прийдете і ми ще раз поговоримо. Дякую, що сьогодні прийшли, Назар Іванович. Що ж, друзі мої, сьогодні був Харц Блащенко, у нас в гостях був головний прокурор САП Назар Холодницький. А я прощаюся з вами, говорю те, що говорю зазвичай. Бережіть одне одного, бережіть тих, кого любите. До зустрічі, до наступного разу.